Утриматися від пересувань містом через можливі провокації з боку російських окупантів, закликають жителів Херсонщини. Росіяни поширюють чергове ІПСО про те, що ніби у Херсоні планується провокація інсценування загибелі мирних жителів. Російські терористи готуються до чергових кривавих обстрілів міста, діючи по старій своїй схемі, відразу звинувачуючи у цьому Україну. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін закликав мешканців міста найближчим часом без гострої потреби не пересуватися вулицями та обов'язково реагувати на сигнали повітряної тривоги. Здоров'я бажаю жителі Херсонщини. Хворова уява російських пропагандистів народила чергове ІПСО. Вони розганяють фейки, ніби у Херсоні планується провокація з інсценування загибелі мирних жителів. Цинічно, брехливо, криваво, все в традиціях руського міру. Адже саме росіяни вже півтора роки нищать Херсон з усього можливого озброєння, ледь не щодня калічать і вбивають херсонців. Б'ють по лікарнях, школах, дитсадках, людських оселях. Тому очевидно, що єдина загроза для містян – це російські військові, і саме від них – зараз можна очікувати страшних провокацій. Дорогі херсонці, будь ласка, найближчим часом без гострої потреби не пересувайтесь вулицями і обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх рідних. Один загиблий і двоє поранених у результаті російських обстрілів з Зміївської громади на Харківщині уночі 3 червня. Прокуратура області показала наслідки ракетних ударів окупантів по базі відпочинку у селі Дачне Чугуївського району. Там виникла пожежа. У результаті російської атаки загинув 45-річний чоловік, який був переселенцем із Донецької області. Поранені двоє співробітників бази відпочинку – 35-річна жінка та 42-річний. Чоловік. Попередньо військові Російської Федерації вдарили по населеному пункту 5 ракетами типу С-300 з території Білгородської області Росії. Розпочато досудове розслідування. Загалом на Харківщині через російські обстріли вчора постраждали 6 людей. Шпигував за ППО, що оборонить Харків. СБУ затримала ще одного ворожого інформатора. Служба безпеки зірвала нову спробу Російської Федерації отримати актуальні дані про оборону міста. Зловмисником виявився колишній співробітник місцевого підрозділу розформованих внутрішніх військ. У квітні цього року окупанти дистанційно залучили його до співпраці як ідеологічного прихильника рашизму. За вказівками представника спецслужби РФ, екс-посадовець намагався встановити пункти дислокації та маршрути руху мобільних вогневих груп ППО, які обороняють Харків. Також в зоні його особливої уваги були місця можливого базування спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Щоб виявити так звані цілі, зловмисник регулярно обходив місто, де під виглядом прогулянок приховано спостерігав за локаціями сил оборони. Ворожий інформатор використовував спеціально придбаний монокуляр із високою кратністю наближення та міні-відеокамеру. Вдома він переносив отримані відомості на Google карти та відбирав відеофайли для звіту окупантам. Співробітники СБУ затримали інформатора у його власному помешканні. За даними слідства, чоловік потрапив у поле зору російської розвідки через власні антиукраїнські коментарі, які залишав у прокремлівських телеграм-каналах. Наразі слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України, і зловмисник нині перебуває під вартою, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Прокуратура почала розслідування за фактом жорстокого поводження з українськими військовими з боку окупантів на Харківському напрямку, повідомив про це Офіс Генпрокурора. Йдеться про відео із соціальних мереж, де окупанти б'ють, морально знущаються та імітують страту українських військових, здійснюють психологічний тиск, змушуючи співати радянський гімн. Через кадри знущань над бранцями Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН і заявив, що це відео стане черговим доповненням доказової бази для майбутнього трибуналу над російськими злочинцями.
бандерівці спецназу «Ахмат» перекинули на харківський напрямок. Про це заявив командир загону Абти Алаудінов. І за його словами, ця ділянка фронту зараз вважається для них найважливішою. Спецназ «Ахмат» перекинуто для участі у створенні так званої буферної зони. Ну і також кадирівець прокоментував дозвіл наших західних партнерів бити Збройним силам України по території РФ. І він заявив, що на хід так званої спецоперації це ніяк не впливає. На ход бойових дій удари западним вооруженням по нашій території, по глибинній території Росії абсолютно ніяким образом не повлияють на завершення даного СВО. СВО завершиться нашою победою і більше, ніж уверен в этом году. Это последнее, как говорится, мы сейчас находимся на стадии решающего сражения с нашим врагом. Наш враг это все осознает, понимает, ну и естественно, понимая это, он делает весь максимум для того, чтобы создать этого авиатара. Много разных факторов, которые будут оказывать воздействие и влияние на то, чтобы данное СВО завершилось в этом году. Я в этом больше, чем уверен. Москва вперше прокоментувала українські удари по ядерних РЛС. Заступник глави МЗС РФ Сергій Рябков закликав Сполучені Штати Америки ставитися, цитую, з максимальною серйозністю до російських попереджень щодо ударів американською зброєю по території Росії. За його словами, на удари по ядерних РЛС може бути дана асиметрична відповідь, заявив Рябков. Я нагадаю, що минулого тижня Україна завдала ударів безпілотниками по двох російських радіолокаційних станціях дальнього виявлення цілей «Воронеж-М» та «Воронеж-ДМ» в Краснодарському краї і Орську під Оренбургом. Вони входять у російську систему відбиття ядерного нападу. Не виключено, що таким чином Україна намагається показати Заходу, що боятися ядерних погроз Росії не слід, оскільки вона не може захистити навіть свої системи ядерного стримування. А тому бити західною зброєю по російській території можна. Утім, Сполучені Штати Америки занепокоєні такими ударами України по російських системах раннього попередження про ракетно-ядерний напад. The Washington Post пише, що американські урядовці вважають ці РЛС чутливими і що вони нібито не були задіяні у війні проти України. Москва може вважати, що її стратегічні сили стримування стали мішенню, і це непокоїть Вашингтон і Сполучені Штати. Повідомили вони про свою стурбованість і Києву. Обмежень немає. Україна може бити наданими Францією ракетами по аеродромах у Курській і Білгородській областях. Про це повідомило BBC. Великобританія та Франція нібито могли дозволити Україні використовувати свої крилаті ракети повітряного базування «Шторм Шедов» та «Скальп» для ударів по військових цілях на території РФ. Дальність їхньої дії до 250 кілометрів, тому ворожі аеродроми у Курській і Білгородській областях потенційно під загрозою. Зазначу, що офіційних однозначних заяв західних партнерів щодо застосування «Шторм Шедов» та «Скальп» по Росії поки що не було. Дозвіл деяких держав бити по РФ їхньою зброєю – це великий крок уперед. До цього західні лідери переживали через можливу ескалацію конфлікту. Ситуацію змінив наступ окупантів на північному сході Харківської області. Ну і Києву вдалося переконати значну кількість союзників, що знищення військових об'єктів з іншого боку кордону необхідне, аби захистити себе. Фактично, президент Франції Еммануель Макрон заявив журналістам минулого тижня, що ми повинні дозволити Україні нейтралізувати військові об'єкти, з яких запускаються ракети, і, по суті, військові об'єкти, з яких Україна зазнає атак. Офіцер військової авіації, який вирішив залишитися анонімним, сказав BBC, що таку риторику можна розглядати як дозвіл атакувати Росію вказаними ракетами. Збройні сили України почали працювати західною зброєю по Білгородській області РФ. Українські підрозділи на передовій уже почали отримувати боєприпаси в межах пакету допомоги від США. Про це розповів командир батальйону УПА «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. І за його словами, за останній тиждень сили оборони стабілізували ситуацію на харківському напрямку. Нині проводиться робота з вибивання ворога із займаних позицій і додатково зі знищення його резервів, техніки, інших засобів, якими він намагається діяти, зокрема,
і на території РФ, зазначив військовий. Він наголосив, що саме там окупанти розміщують свої резерви, а також звідти обстрілюють українські позиції та населені пункти. Тому йдеться про удари по розміщенню легкої техніки та бронетехніки російської армії, її системах С-300, С-400 та засобах ППО і РЕБ. Військовий також додав, що завдяки допомозі від Сполучених Штатів та інших партнерських країн сьогодні гармати ЗСУ почали стріляти набагато частіше, тому що боєприпасів стало більше. Нагадаю, напередодні журнал Forbes писав, що Україна вдарила комплексом «Хаймарс» по Білгороду за кілька годин після дозволу від Байдена бити по РФ. У Німеччині заявили, що Україна може збивати військові літаки над РФ їхніми системами «Петріот». Як сказав керівник робочої групи з координації допомоги Україні при Міноборони Німеччині Крістіан Фройдінг, теоретично в рамках наданого Берліном дозволу на удари по Росії Україна може збивати авіацію окупантів у повітряному просторі держави-агресора. Цитую, цілком можливо, що системи «Петріот» тепер також будуть використовуватися в районі Харкова. Вони відмінно підходять для боротьби з російською авіацією, яка може скидати страшні баражуючі бомби, сказав він. Однак Фройдінг наголосив, що тактичне використання систем є винятковою відповідальністю українських військових. Крим стає смертельною пасткою для кремлівських військ. Отримання американських балістичних ракет «Атакамс» із дальністю дії у 300 кілометрів означає, що тепер Україна може смертельно вразити будь-яку ціль в окупованому Росією Криму. Росіянам на півострові нікуди сховатися, про це йдеться у статті «The Economist». І, як зауважив старший радник НАТО з логістики Бен Годжес, українці систематично роблять Крим непридатним для перебування там Росії. Окупантів. Захисники вже продемонстрували здатність крилатих ракет «Шторм Шедов» і «Скальп», що постачається з Великої Британії і Франції, а також власних хитромудрих саморобних морських безпілотників вражати російські військові кораблі. Зараз же Україна використовує смертоносну комбінацію ПТРК і дедалі досконаліших безпілотників, аби систематично послаблювати російську протиповітряну оборону в Криму, вражати авіабази і завдавати ударів по критично важливих логістичних та економічних об'єктах. На думку видання, Україна намагається зробити так, щоб Крим став для Путіна пасивом, а не активом. Ізолювати півострів, задушити його як логістичний центр і таким чином відтіснити російські повітряні і морські сили від півдня України. Британський стратег Лоуренс Фрідман вважає, що зосередженість на виведенні з ладу російської мережі ППО може бути також і частиною підготовки до швидкого прибуття перших партій винищувачів F-16 з Європи. А Бен Годжес переконаний, що українці скоро знесуть і Керченський міст, але коли будуть до цього готові. З появою «Атакамс» і вдосконаленням власних безпілотних літальних апаратів України кожен квадратний метр півострова перебуває в зоні дії, включаючи чутливі до часу цілі, такі як літаки та конвої обладнання, що рухаються автомобільним або залізничним транспортом. Глобальний саміт миру та важливість представлення на ньому країн Південно-Східної Азії. Саме цю тему президент України Володимир Зеленський обговорив із лідером Філіппін Фердинандом Маркосом-молодшим. Зустрівшись вперше в історії двосторонніх відносин, лідери також обговорили і двосторонню співпрацю, зокрема, експорт української аграрної продукції до Філіппін. До Маніли президент України прибув напередодні пізновечері і під час зустрічі з лідером цієї країни він подякував за підтримку суверенітету та територіальної цілісності України та за чітку позицію щодо агресії РФ проти нашої держави, а також за підтримку важливих резолюцій ООН. Росія на нас не нападала. В Угорщині видали цинічну заяву про участь у саміті миру. Там не бачать сенсу їхати на цей захід у Швейцарію, оскільки там начебто не буде представлена і Росія, заявив про це очільник МЗС Петер Сіярто, цитую. Якщо не обидві сторони війни представлені, я думаю, що це законне питання, чи має вся конференція сенс з точки зору кінцевої мети, а саме прагнення миру. Тому ми вважаємо, що мирна конференція має реальний сенс і дає найбільшу надію на мир, якщо обидві сторони сидять за столом.
Глава МЗС також додав, що Угорщина, на відміну від інших держав Європейського Союзу, не вважає війну в Україні, цитую, своєю війною. Росія, як він додав, на Угорщину не нападала, і Угорщина не перебуває у стані війни з РФ. Тож ця війна начебто і загалом не стосується Європи. Росія не нападала на нас. Ми не у стані війни. Україна не бореться за нас. Якби на нас напали, це була б інша ситуація, але на нас не нападали, як і на інші держави Європейського Союзу. Генеральний секретар НАТО говорив дуже чітко, що жоден із союзників Альянсу не перебуває під військовою загрозою. Тож якщо ми не перебуваємо під військовою загрозою, то чому ми вважаємо, що це наша війна? Володимир Зеленський візьме участь у саміті лідерів Великої Сімки, який пройде в Італії 13-15 червня. Речник президента Сергій Нікіфоров в ефірі телемарафону заявив, що це буде або онлайн, або лідер держави буде присутній особисто. Ключовими темами стануть нарощування оборонної підтримки України, ППО, розвиток коаліції винищувачів та кроки, необхідні для прискорення передачі Збройним силам України F-16. Від союзників наша держава очікує ключові рішення. Італійські ЗМІ писали, що на саміт запросили 15 представників країн і міжнародних інституцій, а Financial Times повідомляли, що в Італії Зеленський і президент Сполучених Штатів Байден мають підписати двосторонню угоду про безпеку між Україною та США. Заступниця голови Офісу президента з юридичних питань Ірина Мудра розповіла, що лідери країн G7 на саміті мають вийти зі спільною позицією щодо російських активів. Там обговорять питання кредиту Україні, який можна буде погасити коштом надприбутків із заморожених активів РФ.